СБУ вперше застосувала механізм блокування гаманців російських волонтерів, які збирають кошти для армії РФ. За ініціативою СБУ заблоковано віртуальний криптогаманець громадянина РФ, який спонсорує російську війну в Україні. Цей чоловік називає себе волонтером і від початку повномасштабного вторгнення РФ збирає гроші на потреби армії загарбників. На момент блокування на рахунку росіянина накопичилося понад 800 тисяч у гривневому еквіваленті. Наразі ці кошти арештовано і вирішується питання про їх відслідковування та виведення в українську юрисдикцію. Арешт вдалося реалізувати завдяки доказовій базі, яку зібрали слідчі СБУ, а також завдяки сприянню іноземних криптокомпаній. Встановлено, що значну частину пожертв зловмисник спрямував на купівлю військового спорядження бойовикам терористичних організацій ЛДНР. Від початку широкомасштабного вторгнення РФ волонтер просував у соцмережах ідею про необхідність фінансової допомоги учасникам незаконних збройних формувань. Для цього регулярно створював тематичний фото- і відеоконтент, поширював аналогічні дописи своїх однодумців та звітував про використання зібраних коштів. Спонсору терористів повідомлено про підозру за частиною 1 статті 258.5 Кримінального кодексу України, а це фінансування тероризму. Тепер подібна участь чекає й інших російських волонтерів, які спонсорують війну в Україні.